Для тернополян, які шанують пам'ять видатної оперної співачки, уродженки нашого краю Соломії Крушельницької, пам'ятним став 2011 рік. Торік у серпні на театральному майдані міста відкрили перший у світі пам'ятник співачці у повний зріст. Окрім нього, у світі є лише погруддя співачки у Львові та італійському Мілані, де Соломія Крушельницька виступала у театрі «Ла Скала». Не менш важливим стане і 2012 рік, який на Тернопільщині з нагоди 140-річчя від дня народження співачки оголосили роком Соломії Крушельницької. Заходи з цієї нагоди відбуватимуться в різні дні по всій області. І хоча співачка народилась 23 вересня, розпочались ще 16 вересня в її рідному селі Білявинці, тепер Бучацького району. З 1878 року родина Крушельницьких перебралася у село Біла недалеко від Тернополя, звідки вже нікуди не переїжджала. Зараз там знаходиться музей Соломії Крушельницької. У п'ятницю, 21 вересня, там відбудеться мистецька імпреза «Три таланти жінки світової слави». Того ж дня в Українському домі «Перемога» у Тернополі відбудеться концерт «Обдарованої молоді». Проте це лише початок. В обласній філармонії будуть проходити конкурсні перегляди хорових колективів, вокалістів і малих форм вокальних. Це буде захід на здобуття премії і приза Соломії Крушельницької. Власне, що цей захід був започаткований на Тернопілі ще у 1987 році. Ось з певних причин відбулася певна перерва в проведенні цього заходу. Ми хочемо відродити цей конкурс. Основні заходи відбуватимуться в обласному центрі у суботу, 22 вересня, з 15 години. Покладання квітів до пам'ятника Соломії Крушельницькій, урочиста академія та святковий концерт у Тернопільському обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Вже більше десятка років, напевно, наша співачка лауреат премії імені Соломії Крушельницької, Любов Ізотова, народна артистка України, вона показує свою програму, яку вона створила разом із артистами драматичного театру. Називається «Пісню світу віддала, серце вам лишила». Отже, ця програма відбудеться у вересні. 23 вересня, у день народження співачки, о 13-й годині на бульварі Тараса Шевченка тернополяни зможуть послухати творчі колективи музичного училища імені Соломії Крушельницької. Однак на цьому заходи вшанування пам'яті видатної землячки не завершаться. Їх продовжать у жовтні, 4-го – музичним дійством в обласній філармонії та 23 жовтня – урочистим концертом у Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Полія. 140-річчю від дня народження Соломії Крушельницької присвятять і виставки у музеях та бібліотеках. Відбудуться ювілейні заходи і в районах області.